Христина Зварич – дружина військовослужбовця. Разом виховують двох дітей. Синові Остапу 7 років. Майже місяць тому у подружжя народилася донечка Мія. Ми дуже хотіли донечку. Тато наш зразу після оголошення воєнного стану в країні пішов військкомат. І його 13 березня мобілізували. Я дуже рідко приїжджаю. Ось останній раз то він був, коли вона народилася, його відпустили. Так, маленька Міюся наша. Назвали її Мія Марія. Христина Зварич каже, коли дізналася про благодійний проєкт, вирішила скористатися цією допомогою. Так, ще як я не працюю зараз, ну, наш бюджет зменшився. Ми тільки на чоловікову зарплату, ну і на соцвиплати, але ще на даний момент часу їх немає, то цей бейбі-бокс буде нам дуже потрібен. Я зайшла на сайт міста Тернополя і побачила, що справді є таке. Побачила, що там є номер телефону, зателефонувала туди. Мене проконсультували, сказали, що справді це дають, сказали, які документи потрібні. У міський територіальний центр соціального обслуговування населення отримати пакунок малюка прийшла харків'янка Зінаїда Климкіна. 14 березня вона народила сина Олександра. Зараз в такому становищі переселенці рахуємось. Взяли 2 чемодани і приїхали, тому не збирались, ніхто того не чекав, тому люба допомога нам дуже важлива. Поки соціальна працівниця Богдана Зубкова заповнює документи, жінка ознайомлюється з переліком речей, які входять до пакунка малюка. Каже, усього в пакунку 60 найменувань. Молочна суміш, чай, мазь, серветки, памперси, пеленки, марлєві пеленки, набір шапочки, бодіки, комбінезончик, шкарпетки, тепла піжама, набір повзунків, штанці. Отримали 108 пакунків для немовлят, розповідає директорка Тернопільського міського терцентру Ірина Семенишин. Це благодійна допомога від фундації «Синьо-жовтий хрест» німецького міста Кельн. Її роздадуть жінкам, які народили дітей з 1 лютого цього року та зареєстровані на території Тернопільської області. Зможуть отримати жінки, військовослужбовці або ж дружини військовослужбовців, внутрішньопереміщені жінки, малозабезпечені, а також багатодітні матері. Для цього, щоб отримати такий пакунок, необхідно, щоб принести свідоцтво про народження дитинки, також свої паспортні дані і довідку про те, що жінка підходить під ту чи іншу категорію. Пакунки малюка роздають другий день. За цей час їх отримали 6 жінок, каже Ірина Семенишин. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.